У супроводі батька, народного депутата і старшого брата, молодий призвідник гучної ДТП Нестор Шуфрич підходить до Шевченківського суду. Шуфрич-старший захищає свого сина від журналістів і до початку засідання сам не розмовляє із пресою. Рекомендуєте щось перед судовим засіданням? Засідання розпочинається звично з клопотання прокурорів. Вони просять суд посадити Нестора Шуфрича під цілодобовий домашній арешт. Саме такий підстав ми пропонуємо обрати суду. Особа для того, щоб вона постійно перебувала в межах Києва, для того, щоб слідчий та суд подальше міг проводити процесуальні дії, спілкуватися з ним, і щоб особа не відлучалася. Але син депутата навіть удома під арештом сидіти не хоче. Мовляв, здав закордонний паспорт і активно співпрацює зі слідством, та ще й допомагає фінансово постраждалому, тож не втече. А достатньо й особистої поруки народного депутата, а заодно і батька підозрюваного. За таких підстав прошу суд застосувати до підозрюваного Шуфрича Нестора Несторовича запобіжний захід у вигляді особистої поруки народного депутата України Шуфрича Нестора Івановича. Прошу врахувати те, що Нестор Несторович постійно проживає в Київській області, його дружина вагітна, що потребує пересування по місту Києва та Київській області. Суддя йде до нарадчої кімнати. В повітрі повисає інтрига і в передчутті вердикту підозрюваний дві години не полишає ні на мить свого місця. Про події тієї суботньої ночі говорити не хоче. Сам підзахисний про ДТП щось скаже? Ні. Резонансне ДТП сталося ввечері в суботу. Червоний та вишуканий Бентлі на вулиці Шута Роставелі таранить людину просто на пішохідному переході. За кермом дорогої іномарки – син народного депутата Нестора Шуфрича. Родина, ви бачите, об'єдналася навколо цієї трагедії. Чому на освітленій дорозі він не помітив людину? Чому не пригальмував перед переходом? За сина віддувається батько-нардеп. Він не побачив Олексія. Просто не побачив. Він уникав зіткнення на попередньому переході. Там літня жінка, як ми потім з'ясували, з онучкою переходила дорогу. Він уникав зіткнення з ними, більше концентрувався на них. І просто не побачив, що Олексій вже вийшов на інший перехід. Зрештою, суддя таки виносить рішення. Сина народного депутата відпускають на поруки його ж батька. Прокуратура обурена. Такий м'який запобіжний захід, на думку прокурора, є недостатнім для запобігання тих ризиків, які передбачені кримінальним процесуальним кодексом. А так, зокрема, можливість впливу на свідків та потерпілого, оскільки від їх показів, які вони надають під час досудового розслідування, залежатиме подальша доля кримінального провадження. Жертва ж депутатського сина поки в лікарні. Медики не дають жодних прогнозів. Олексій із Херсона, який опинився під колесами Бентлі, у вкрай тяжкому стані. Його лікуванням уже займаються ізраїльські медики, яких покликав і оплачує старший Нестор Шуфрич. І саме від стану постраждалого залежить подальша доля його сина. Якщо чоловік житиме, ув'язнення від 3 до 8 буде умовним.